особисте файного ранку дізнавалися ціни. Цього тижня до продуктового кошика потрапили такі продукти. Борошно пшеничне – 15 гривень за кілограм. Десяток яєць – 23 гривні. Молоко – 20 гривень за літр. Цукор – 17 гривень за кілограм. Масло вершкове – 35 гривень за упаковку. Цей корисний і смачний фрукт є на столах майже у всіх гурманів. В авокадо дуже багато жирів, мінералів і вітамінів. До того ж, його смак є нейтральним, що дозволяє готувати з нього не тільки десерти, а соуси і закуски. Плід авокадо може провисіти на дереві 18 місяців, але дозріє він тільки тоді, коли його зривають. Авокадо використовують як замінник м'яса для бутербродів чи салатів. Крім того, його додають до десертів і морозива, а м'якоть авокадо використовують замість масла у випічці. А що смачненького сьогодні приготує кухар? Дивіться у витребеньках.